Робота у війську. В Україні планують створити мережу рекрутингових центрів. З їхньою допомогою людина зможе більше дізнатися про вакансії у військових частинах та вибрати підходящу посаду. На думку військових, кандидатам це дасть можливість зробити свідомий вибір, а бригадам – отримати вмотивованих бійців. Працює такий центр вже і у Запоріжжі. Подробиці у наступному сюжеті. На цих кадрах робота воїнів 55-ї артилерійської бригади. Вони боронять Україну всі 10 років російсько-української війни. Бійці знищують ворога на найгарячіших напрямках фронту. Своїм вогнем артилеристи 55-ки прикривають піхотинців, механізовані та десантно-штурмові бригади. І вмотивованим побратимам у легендарній військовій частині завжди знайдеться місце. БПЛА зараз це перспективний напрямок розвитку, тому ті, хто бажають стати як операторами розвідувальних дронів, так і FPV-дронів, ласкаво просимо, ми завжди раді таким вмотивованим патріотам. Дізнатися більше про умови, які пропонують військові, можна у рекрутинговому центрі. І з початку тижня такий вже працює і на Запоріжжі. Там надаватимуть інформацію про наявні вакансії та проводитимуть профорієнтаційні тести. Надалі людина може пройти співбесіду із представниками військової частини. То ми лише пропонуємо і даємо можливість поспілкуватися з представниками військової частини, і вже далі все залежить від людини. Тобто ми не хапаємо тут, ми не заставляємо, ми тільки, скажімо так, даємо мінімальну інформацію, яка потрібна людині. Здобувач може обрати посаду не лише для роботи на передовій, а й у тилу. Рекрутери супроводжуватимуть та підтримуватимуть кандидатів до їхнього призначення. За даними Міноборони, найбільш затребувані наразі оператори БПЛА, водії-механіки, медики та фахівці IT-сфери. Це точно велика різниця між мобілізацією та рекрутингом. Чому? Тому що всі ми розуміємо, що сьогодні для всіх військових частин представники, яких тут сьогодні присутні, є вкрай важливим саме якісний, мотивований склад в їх частинах. На думку військових, рекрутинг допоможе кандидатам зважено обрати посаду, дізнатися усі нюанси майбутньої роботи та свідомо рухатися в обраному напрямку. Буде впевненість в тому, що ту посаду, яку обрав кандидат, він її обійме через певний час після підготовки. Для бойової частини боєць, який має високий рівень мотивації, він набагато цінніший. Рекрутинг, в першу чергу, це про добровільне залучення до захисту Батьківщини. Це про те, що людина приходить, питає, які є частини, які є посади в цих частинах, де я буду служити, як буде враховано мій факт, мій досвід, мій стан здоров'я. Запоріжжя стало вже другим містом, де запрацював такий центр. Надалі їх відкриватимуть і в інших регіонах країни. У Міноборони кажуть, рекрутингові центри мають стати зв'язним ланцюгом між громадянином та ЗСУ. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».